Доброго раночку, друзі, в ефірі, як і завжди, для вас розпочинає роботу вся наша команда інформаційно-розважальної програми «Ранок Одеси». В студії для вас працюють мій співведучий, постійний Олег Карива. Та моя постійна співведуча Тетяна Сільвестрова. Знаєш, я би поплюв, але це погана приклада. Про погоду. Від плюс 2, друзі, до плюс 8 сьогодні хмари в Одесі зранку надовго затримуються, аж до самого вечора. Також пахмурна погода обіцяється і завтра, але про це потім поговоримо. Без опадів. Друзі, проте відзначимо, що ймовірність дощу лише всього лише 10%. Тому не забувайте парасольки, як Вів'яненко. Завжди беріть з собою, друзі, парасольки. Моя улюблена рубрика, що там кажуть наші пращури. А наші пращури, було помітно, що чим холодніше останній тиждень лютого, тим більше теплим виявиться березень. Ой, ну вже до березня тут залишився тиждень. Та вже чуть-чуть, розумієш, уявляєш, все, я хочу ці вдягати вже плавки, в'єтнамки і на пляж. Вже в березні? Ну, вівторок, середа, четвер. Погода така ж непередбачена, розумієш. Тиждень залишився до березня, коли випаде сніг, як завжди. Що, чи знаєш, який був найтепліший день? За останні 130 років, друзі, 21 лютого, максимальна температура була лише 12 градусів у 1977-му, а мінімальна мінус 24 у 1985 році. Ну, детальніше про прогноз погоди, як завжди, дізнаємось від наших колег з бюро новин. Щось мені стало зимно після того, як сказав мінус 24. Ну, так, але плюс 4 сьогодні, плюс 8. Ну, ти розумієш, у нас завжди так. Лютий, він може бути трохи теплішим, а потім березень, 8 березня, там, і, ну, в перших... Морози? Так. Не треба, я вже пальто купив. Ну, будеш по снігу такий, ти гарний, романтичний такий, пальто. В пальто. Підсніжник. Пальто? І підсніжник. Дивіться на вулицях Одеси Олега Корибу у березні. Сьогодні про що будемо говорити? Сьогодні разом з екоактивісткою Катериною Гречко поговоримо про життя в стилі еко і дізнаємося, чи здатні ми долучитися до такої ініціативи. Ось так. А ще до нас сьогодні завітають учасники виставки СВАП «Ukraine 2018». Це «Вразливий стан». Ну, дуже така цікава назва. Художниці Анна Кахіані та Вікторія Марунюк та куратор виставки, представник Британської ради в Україні Ілія Заболотний, які розкажуть про найнепередбачуваніші експонати та чому Одеса прийматиме міжнародних гостей. Про це, друзі, дізнаємося вже ближче 8-ї години. А ближче до 9-ї у нашій студії з'явиться учасник тревел-фільму «Людина з табуретом» Микола Базаркін, який поділиться розповідями про подорожі та розкаже про знайомство з автором ідеї фільму, українським режисером Леонідом Кантером. Нагадую, що предпрем'єрний показ стрічки «Людина з табуретом» відбудеться в Одесі 24 лютого. Це все буде згодом. Дочекайтесь, не перемикайте. Так, друзі, будемо розпочинати свій ранок традиційно найкращою українською музикою. Народився старим, хоч був колись добрим малим, так старим малим літав і не загинув, але, мабуть, на небі таки місця нема, чи черга моя не дійшла, і замість мене там ви, а не я, летять картини я. Колись піду, та ти не будеш один, запам'ятаюсь тобі таким веселим, трохи сумним. Посміхайся, син, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю, забери. Я не видам
секрет, не забирай, кого люблю. Таня, ти знаєш, що думки навіть про тренування так зміцнюють м'яз. Ти сьогодні думав про тренування? Я думаю, знаєш, от є люди ліниві, так? Є такі, я називаю це диванні критики. Так. Ну, це такі тип людей. Диванні спортсмени. Мене. Диванні спортсмени, диванні критики. Так. Вони сидять на дивані перед телевізором і думають, що як. Так. Знаєш, розмишляють, дають собі поради. От мене дідусь такий сидить перед телевізором, от. І каже, то треба було так, то треба було так. Я кажу, діду, ну встаньте і зробіть. От він для мене такий диванний критик. До чого я веду? До чого, ти так здалеку почав? Думки про тренування, друзі, зміцнюють м'язи. Вчені прийшли до такого висновку, що після проведення проведених досвідів, в якому брало участь 100 людей, протягом 3 місяців вони займалися уявними тренуваннями. Розумієте? В результаті стан їхніх м'язів покращився на 15%. А це доводить, що за допомогою думки і бажання можна змінити своє життя. Тобто, тож, друзі, що якщо ви... ліньки просто стати з дивану і зробити вправи, ви можете собі подумати, що ви займаєтесь важкою фізичною, важкими фізичними вправами. І ваші м'язи на 15% збільшиться, уявляєте? Ну, а для тих, хто ось не такий диванний спортсмен, як каже Олег, хто робить ранкову руханку разом з нашою тренеркою, можна вести щоденник тренувань, це підвищує ефективність. Якщо складно змусити себе займатися спортом, спробуйте вести щоденник, радять вчені. Це організує та дисциплінує ведення щоденника, підвищує ефективність тренувань на 35%. Отже, ви полежали, у вас вже м'язи на 15% кращі стали. Тепер ведемо щодень. Це ще 35%. Це вже Це 50%. Так. А ще можна приправити це все, друзі, самооцінкою. Уявляєте? Дивіться, ранкова зарядка підвищує самооцінку і впевненість в собі. Тобто ви сидите на дивані, думаєте про зарядку,
потім ведете щоденник. Ведете щоденник і ще й думаєте, боже, який я класний. От дивіться, регулярна фізична активність переконує нас, що ми стаємо гарнішими. До такого висновку прийшли вчені після досліджень. Виявляється, що люди, які почали займатися спортом, менш критично сприймають свою фігуру. От, до речі, гарне таке зауваження для тих, хто вже готується до весни, хто як Олег купив пальто і хоче виглядати струнким. Ось Олег показує, як пальто треба виглядати струнким. Отже, ми наступного ефіру перевіримо щоденник Олега. Щоденником прийдеш на ефір. Добре. Щоденнику тут на стіл. А з якого класу ти принести щоденник? Мені принести всі щоденники, будемо перевіряти. І щоденник тренувань спочатку. Тож, друзі, давайте не сидіть на диванах, краще збільшуйте свою діяльність м'язів на 100% разом з нашою Катериною Друзяк. Доброго ранку! З вами знову Катерина Друзяк, і ми розпочинаємо ранкову гімнастику. Розпочнемо з того, що ми зробимо подих, руки догори, донизу. Подих і донизу спускаємося. Знову подих. Повними грудьми. Подих. Добре. Розгортаємось. Будемо робити стрибки. Один. 10 стрибків. Два. Три. Чотири. П'ять. 6, 7, 8, 9, 10. Хто не може робити стрибки, опирається на якийсь стілець та робить зрозумілі вправи, сідає донизу, догори. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Подих. Зробимо гімнастику для м'язів грудей. Розпочнемо. Спочатку обертаємо руки. Один. Подих. Два. Три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, закінчили. Перейдемо до наступної вправи. 1, 2. Будемо повторювати 10 разів на кожну ногу. 3, 4, 5. Можна робити цю вправу, спираючись на стілець, на стол. 9, 10, ще 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, подих. Марш на місці. Подих. Ще. Подих. Розтягуємось. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Змінюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз повторюємо направо. 1, 2, 3, 4, 5. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Переходимо до стегна. Робимо рухи стегнами. 1, 10. Одному напрямку, 10 в другому. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10. Добре, переходимо до наступної вправи. Подих. Марш на місці. Ще раз подих. Спускаємося донизу. Тримаємося за ломілки. Тягнемо себе донизу. Робимо замок долонями. Розгортаємося. Тягнемося. Відпускаємо долоні. Розгортаємося догори. Витягуємося. Подих. Донизу. Знову подих. Донизу. Переходимо до ніг. Робимо оберти стопами. 10 в одному напрямку. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Знову подих, марш на місці. От піднімаємося догори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, робимо глибокі подихи. Один, два, тягнемося догори. Три. Руки залишаємо зверху, по діагоналі тягнемося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо руки, робимо подих. Ще один. На цьому все. Бажаємо вам гарного дня. Ну, коли ми вже зміцнили м'язи, треба якось тренувати, мабуть, свій мозок, свої емоції. Сподіваюсь, ті новини, які ми вам розкажемо, принесуть тільки добрі емоції. Отже, чим запам'яталася минула доба? Користувачам. Так, інтернет-користувачам. Друзі, радімо, в Одеському зоопарку чергове поповнення. Хто батьками там? Стали пара зелених мартишок. Зараз побачимо. Мама і малюк, це клас. Хлопчик. Почувають себе добре, ось вони, і залишаються в загальному вольєрі. Ось такий він малючок, доки сидить у мами на руках. Бачиш? Вони ще минулого року також було поповнено у зелених мартишок, у них народилося немовля, ось ще одне, ще одна мартишка. Такий big family. Ось, друзі, а на місці лунок і зелених зон, де зараз активно паркуються автомобілі, вже навесні висадять дерева, повідомляють в міськраді. У центральній частині міста проведені роботи по інвентаризації дорожніх лунок. Зараз порожні лунки використовують як місце для парковки. Але вже цієї весни в них будуть висаджені дерева. Що ж планують висадити? Підкреслює директор Львів Зелентрест Юрій Байрамов. Правильно? Прізвище нове для Юніс. Юніс Байрамов. Байрамов. Всього десяти мінелектро... Міськ електроз... Міськ Зелентрест. Міськ Зелентрест. І ти сказав Львів. Одеса. Олежа. Я сказав Львів? Ти сказав Серйозно? Львів. Одеса Зелентрест готується до висадки 350 дерев. Ось така кількість, друзі. Великого розміру, крупно... Десь 15 метрів, я тобі допоможу. 10-15 завишки. Від 3 до 15, друзі, метрів завишки. Крім висадки дерев, навесні також збирається висадити більше 200 пеньків і пнів. Мабуть, і відремонтувати, викорчувати 200 пеньків і відремонтувати 7 дитячих садків. Ось так. Так.
І сподіваємося, що і весняні квіти також будуть висаджені, в Одесі буде гарно. В ніч з 19 на 20 лютого увесь світ спостерігав за рідкісним астрономічним явищем, коли місяць максимально наблизився до Землі на відстань 356 тисяч кілометрів. Це явище називається суперповним місяцем, а сам супутник Землі виглядає більшим, ніж звичайно. Ось таке можна було спостерігати. Одесити спостерігали, викладали фото у соцмережах, ділилися і ось таким запам'яталася ніч. От мені теж, я думаю, що я не спав через це, розумієш? Я потім тобі розкажу, чому ти не спав. А не через те, що я в день виспався. В день виспався, друзі, з першої години дня до 9 вечора. Потім, чого я вночі не сплю? Я все думаю, що це оцей місяць, розумієш? По небу ходить, пісню свою заводить. Пісню свою заводить. В Одеській області спритний водій опалює москвич за допомогою буржуйки. Вам не почулося. Друзі, житель села Кошари Анатолій Білоус моделізував свій старенький москвич. Він поставив в авто, друзі, буржуйку. За його словами, встановити буржуйку довелося через нестачу коштів. Так, штатна губка зламалася, і він тривалий час їздить без опалення. Також Анатолій підкреслив, що губка безпечна, оскільки відкритого вогню в салоні немає, а вогнегасник завжди під рукою. Ось так, друзі. Є. Сила Фейсбук, друзі, змусила привести в порядок громадські туалети на пляжах Одеси. Реакція на опубліковані у Фейсбук фотографії громадських туалетів. Ось ти щось так замислився, так? На одеських пляжах не змусила себе довго чекати. Адвокат Вадим Оксюта 18 лютого на своїй сторінці в соцмережі опублікував пост, якому висловив своє невдоволення. Оце ми вже бачимо чисті туалети, їх одразу прибрали. Що? Це чисті. До цього ти не бачив, були вони брудні. Ні, неймовірно. Ось такі, бачите, ось такі. Кажуть, Одеса – туристичне місто. Скоро пляжний сезон, який знову буде з такими ж туалетами, а чиновники вкрадуть чергові землі на узбережжі і в центрі, і налаштують там різного, не можу казати, чого, бо в нас цензура, ось того, що зазвичай в туалетах є, а самі будуть жити в Лондоні і Монако. Такі реалії. Одеса – туристична. Всі звичайним ось таким брудом. І вже через два дні туалети на трасі здоров'я були прибрані. Це прибрані. Це прибрані. Добре, нехай буде. Так, одесець звернувся до міської влади з проханням встановити у дворі за вулицею Приморська, 57, квадратні бетонні вази з привокзальної площі. Ти чи пам'ятаєш ти ці вази? Так, там було навколо них скандал, бо щось вони не сподобалося, були негарними, не підходили. А це, до речі, фото його двору. Так, це фото його двору. Нагадуємо, що після шквалу критики в соціальних мережах співробітники комунальних служб прибрали квадратні бетонні вази з привокзальної площі. Цитую, що ж сказав мешканець. Якщо вони не потрібні на привокзальній площі, пропонують їх розмістити у дворі будинку за вказаною адресою. Центр. Але двір страшний, занедбаний, неприбраний. Можна відремонтувати, відокремити машини, припарковані у дворі від вікон мешканців. Упевнений, що дані вазони прикрасять наш двір, і мешканці будинку вдячні, написав чоловік. Він також опублікував фото свого двору, які от ви можете бачити зараз на екрані. Так, сюди ще вази. Може, пікнік, розумієш, і тут вази. Вази можна там за шашличок студити. О, еклектика, ну сподіваюся, що еклектика. Двір буде краще. Це, до речі, центр. Знайомтесь. Пішли з двору, а потім вже вази. Пішли з траси здоров'я, з туалетів, центр. Дуже гарно. Все ж таки до більш приємних, красивих новин. В Одеському художньому музеї рятують унікальні полотна. У музеї відреставрували 4 картини, які зберігаються в музейних фондах. Завдяки цьому полотно «Ромео та Джульєтта», ось ми бачимо, Костянтина Маковського, вперше за 40 років повернули в основну експозицію. Про це повідомляє прес-служба музею. У музейних фондах зберігаються близько 1000 картин, які потребують реставрації. Зараз в планах відновити картину Бориса Крюкова «День відпочинку на річці». Ось вона. Бачиш, видно, що вона потребує реставрації, так, щоб її вже повернути в основний фонд. Захопити роботу реставратор, направду. Підібрати точність фарб, зробити це унікальним. А особливо картин, коли це ювелірна робота. Мабуть, вони ведуть робота. Щоденник, бо це треба таку дисципліну мати, скажи, щоб сидіти над кожним персонажем картини. Ось так. Так. Баркас.
Баркас, правильно? Баркас. Контрабандистів з пляжу «Дельфін» можуть перебратися на збереження військово-морських сил України. Одеська міська влада спільно з екологічною інспекцією та адміністрацією морських портів України буде допомагати демонтажу з пляжу «Дельфін» ось цього буксира «Паралель», який в листопаді минулого року штормом прибило до Одеського берега. Один з можливих варіантів нового місця перебування є база військово-морських сил України. Так, варіант вирішення питання пролунав під час виїзного засідання департаментської комісії міськради з екології. Буксир мають намір відвести в безпечне місце в зв'язку з тим, що він становить загрозу екологічній системі всього Одеської затоки. Баки судна заповнені паливом, яке забруднює морську воду. Відповідні дослідження провела Державна екологічна, друзі, інспекція. А в даний час депутати і Державна екологічна інспекція очікують процесуального рішення військової прокуратури. Вартість рятувальної операції становить 400 тисяч гривень, але його стягнуть поки що з державного бюджету, а потім з власника цього судна. В даний час власниця, скажімо так, є жінка на прізвище, ну не буду називати це некоректно, називати прізвище, яка відмовилася від відповідальності. Тобто власник є, власника знайшли. І незабаром його приберуть. Так що фотографуйтесь, поки маєте час. Ну, і дякувати, що це паливо не буде поширюватися на Одеську затоку. Все, пляжний сезон відбудеться в екологічно чистій Одесі. Чому не можна викачити звідти бензин? Там дуже складна система. Все це потребує чого? Ну, я не моряк, я все не знаю, потребує грошей. Грошей, бажання. Яких, до речі, не дуже багато, як ти бачиш. Ще, ти бачив туалети, про які ми можемо казати гроші? Ще одна старовинна табличка зникла з фасаду одеського будинку. На цей раз пропала табличка архітектора Дмитренка 1900 року. Табличка пропала з фасаду будинку номер 21 по вулиці Грецькій. Про це повідомив історик Андрій Красножон у Фейсбуці. За його словами, це не перша і не остання крадіжка. Хтось систематично краде старовинні речі, фасадні таблички та газові ліхтарі. Крім того, історик побоюється, що наступною може пропасти фасадна табличка по вулиці Садовій, 18. Там вже видно сліди від спроб її підчепити. Отже, друзі, давайте разом слідкувати. Табличка по вулиці Садовій, 18. Якщо побачите, телефонуйте у поліцію. Що ж тут додати? Прокурори Одеської міської прокуратури повідомляють про підозру чоловіка в спробі підкупу поліцейських. Друзі, це вже другий випадок. Наскільки я знаю, як повідомляють про службі відомства, інцидент мав відбувся на початку лютого. Патрульні на вулиці Наливна затримали порушника праводорожнього руху, який, будучи п'яним, їхав за своїм мерседесом, потім вони його відправили в лікарню, виявилося, що він п'яний, і чоловік вирішив по дорозі дати хабар 10 тисяч гривень, поклав його під підлокітник, але патрульні його не взяли, звісно, затримали, і йому загрожує кримінальне впровадження. Друзі, давайте не будемо, як нас сказала гостя, співучасниками злочину чинити злочини. Тож переходимо, друзі, а зараз реклама, а потім час новин. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Ну, а ми переходимо до новини. Ми передаємо слово нашій колезі Катерині Буличовій. Катерина. Доброго ранку, Тетяна. Доброго ранку, Олеже. Доброго ранку. Одразу випереджу твої питання. Ні, ми знову сьогодні не домовлялися. А можливо, Катерина не хотіла нас запитувати.
Не хотіла. Я все зрозуміла, тому що я знаю, що ви домовляєтеся з вечора. Ось таку всю інтригу розкрили ось так у четвер. Ви мені Катерина... цього не говорили, але це зрозуміло, тому що так домовитися, ну це талант. Це тільки дівчата можуть однакові сукні одягти. Так. Скажи, Катерина, що то в нас з погодою? Чи чекає потепління вже весна наприкінці лютого? Тетяночко, не для тебе прогноз сьогодні, не для тебе. Почуєш наприкінці випуску новин, слухай уважно, але завтра будемо одягатися дуже-дуже тепло. Ну, дякую, що таким приємним голосом таку неприємну Люба новину ти мені сказала. Чекаємо на новини. Передаємо слово. Дякую. Отже, переходимо до випуску новин. Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «ЮА Одеса» новини про найголовніші події життя Одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. У місті Южне розпочав свою роботу інклюзивно-ресурсний центр для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Про це повідомляється на офіційному сайті Одеської обласної державної адміністрації. У закладі проводитимуть реабілітацію та корекцію розвитку дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. Центр обладнано місцями для лікувальної фізкультури, психологічного розвантаження, надання оцінки та психолого-педагогічної допомоги. Окрім ресурсної кімнати, у закладі представлено кабінети корекційних педагогів та практичного психолога. За результатами комплексної оцінки розвитку дитини, фахівці центру надаватимуть їй допомогу або направлятимуть до закладів освіти. Підозрюваного в організації нападу на лідера одеського осередку «Автомайдану» Віталія Устименка випустили з СІЗО. Про це вчора повідомив сам активіст. Одного з ймовірних організаторів нападу на мене випустили з СІЗО, тепер він перебуває на свободі, зазначив Віталій. Він додав, що у його справі всі свідки відмовили свідчити. За відсутністю в матеріалах справи, скерованої до суду, організатора затриманих виконавців Гаврилюка і Руденка суд просто випустить з СІЗО. Ніякої злочинної групи, ніякого замовного замаху. Активіст наголошує, якщо справу не перевести до іншого слідчого органу зі слідчого управління в Одесі, вона буде розвалена. Нагадаємо, на активіста Віталія Устименка напали в Одесі 5 червня 2018 року. Він заявляв, що нападники, вочевидь, намагалися поцілити йому ножем у нирку. Від початку минулого року в Одесі було скоєно 14 нападів на громадських діячів. Замовників жодного з них досі не знайшли. В Одеській області зростає легка промисловість і харчове виробництво, а темпи виготовлення дерев'яних дверей пішли на спад. Промислові підсумки 2018-го підвели в обласному управлінні статистики. Промисловці регіону реалізували продукцію на 58 мільярдів гривень. Майже три чверті цієї суми припало на переробну промисловість, тобто ту, яка створює продукцію з готової сировини. Рейтинг найприбутковіших сфер очолила стаття «Харчове виробництво, напої і тютюнові вироби». Найменше заробили видобувні підприємства. Розробка кар'єрів принесла 14 мільйонів гривень. Найдинамічніше зростання показали сфери виробництва кормів для сільського господарства, вершкового масла і кухонних меблів. А найбільший спад спостерігається у сфері виготовлення дерев'яних дверей, негазованої води, томатної пасти і пюре. Ракетний есмінець Сполучених Штатів Америки USS Дональд Кук зайшов у Чорне море. На цих кадрах ви бачите, як корабель здійснює прохід через Босфор. У командуванні флоту США повідомили, що есмінець прибуде до України, аби провести операції з безпеки на морі і підвищити стабільність у цьому регіоні. 25 лютого очікується захід корабля у порт Одеси. Зазначимо, USS Дональд Кук не вперше в якості гостя прибуде до нашого регіону. Останнього разу він заходив у Чорне море у січні. Одеса також приймала есмінець у вересні 2015 року під час міжнародних навчань «Сібриз». USS Дональд Кук DDG-75 має на борту 90 пускових установок для ракет «Томагавк», «Асрок» і «Стандарт-2», а також протикорабельні ракети «Гарпун».
За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у четвер, 21 лютого, по Одесі та області очікується змінна хмарність без опадів. Температура повітря від плюс 2 до плюс 7 градусів. Вітер північно-західний та західний 4-8 метрів на секунду. Температура морської води плюс 3 за Цельсієм. І вже завтра очікуємо на похолодання до 5 градусів морозу у ніч на післязавтра. Дощ, який після обіду зміниться на сніг. Отже, не ховайте шапки та рукавички. Міцніше обнімайте одне одного, будьте добрішими і обов'язково стане тепліше. Такими були найцікавіші новини на цей час. Залишайтеся з нами, далі буде більше. Приємного ранку та позитивного дня. Друзі, будемо продовжувати. У нас ще є одна така... І дякуємо Катерині. Дякуємо Катерині. Така світова новина. Цими вихідними відбудеться найочікуваніша кіноподія. Нагородження Оскар у Лос-Анджелесі. Олег вже готовий їхати. У мене є просто Оскар. Ось так. Мені друзі привезли. Дизайнер-сценограф Девід Корніс опублікував перші фото сцени «Оскара-19». У своєму інстаграмі. Перший погляд на мій дизайн для 91-ї премії «Оскар» зараз побачимо. Я думаю, ми всі можемо погодитися з тим, що сьогоднішній світ наповнений занадто прямими лініями і жорстоким мисленням. Для «Оскара» цього року я розробив світ, заснований на ідеях інклюзивності і спільності. Ми бачили, що я сцена... попереднього чувака. А я тобі скажу, хто це були. Це на цьому Оскарі будуть виступати, власне, група Queen. Оце. Адже один з фільмів, які номінуються на кращий фільм, це «Богемська рапсодія». Да, але ось такий приємний момент. Виступ групи Queen затьмарили неприємні висловлювання на їхню адресу. Справа в тому, що на сцені партії покійного Фредді Меркьюрі виконує співак Адам Ламберт, який раніше вже виступав з групою в різних країнах світу. І фанати обурені тим, що на цей раз взяли канадця Марка Мартеля. Саме він озвучував сцени репетицій у фільмі «Богемська рапсодія». Його голос, за словами самих учасників групи, вельми схожий на голос Фредді Меркурі. І що ще цікавенького, що премію «Оскар» стали вручати з 1929 року, і тим самим список фільмів, які отримали нагороду, налічить на сьогодні 90 картин. Ви шукаєте в соцмережах, на інформаційних сайтах, які фільми висунути на нагороду. Що ще можна хочу? За них проголосувати? Проголосувати, і вони отримають «Оскар». І що ще цікаво, що ця церемонія буде без ведучого. Чому? Тому що актор Кевін Харт відмовився від такої можливості, виступає під псевдонімом Кевін Харт, Олег Кореба. Ну, все схоже, Кевін Харт, Олег Кореба. Кіноакадемія недовго сумувала і вирішила, що захід пройде без ведучого, але замість нього на сцені буде безліч знаменитості, які будуть виконувати обов'язки ведучого. Так і зекономили. Так і зекономили. Хто буде у нас? Деніел Крейг, Кріс Еванс, Тіна Фей, Вупі Голдберг, Брі Ларсен, Дженніфер Лопес, Аманда Стенбік, Шарліз Терон і навіть буде диригент Густаво Дудамель. Ось і ще безліч зірок. Безліч зірок. Цікавих зірок, досить відомих зірок. Відомих. Це буде 24 лютого, але враховуйте різницю у часі, якщо хтось хоче подивитися трансляцію нашого. Друзі, а ми продовжимо найкращою українською музикою, вже за мить повернемося до цієї студії разом з гостем.
Ось так, друзі. Сьогодні ми ще вам обов'язково маємо нагадати, що сьогодні відзначається День рідної мови. Тому наші колеги підготували для вас, друзі, сюжет про це, як люди різних націй діляться своїми роздумами, що для них означає рідна мова. Тож давайте переглянемо. Я народився в Росії. Мої батьки живуть в Азербайджані, а я зараз навчаюся в Україні. Моя доля пов'язана з різними країнами, але рідною для мене залишається азербайджанська. Моя мова – це моя сім'я. Коли ми збираємось за столом, відпочиваємо, слухаємо нашу національну музику. Коли я чую рідну мову, я згадую родину. Мова для кожної людини – це поняття особливе і індивідуальне. Для мене рідна мова – це мова колискової, яку мені в дитинстві співала мама. У мене є дві рідні мови – французька мова та бамбара. Я дуже люблю свою мову, тому що це мову рідну, як мама. Дуже красива мова. За національністю я кримський татарин та вже 18 років проживаю в Криму. Я вважаю, що Крим є Україна, і моїми рідними мовами є кримсько-татарська та українська мови. Я вважаю, що рідна мова – це та мова, яку ти любиш, шануєш. Це та мова, яку ти відрізниш з сотні мов, лише почувши слово. Мене з догматильми бідрам. Є окунос клімба матерна. J'aime la langue française parce que c'est une très belle langue comme ma mère. Мен болем крим татарджателі. Що ж, життя в стилі еко. Щодня ми використовуємо природні ресурси, ми їх просто вичерпуємо. Але ситуацію, не залишаючи в нашій планеті шансу, розумієте? Але це все можна змінити, як розкаже наша гостя. Катерина Гречко, екоактивістка. Доброго ранку. Доброго ранку, Катерина. Тож, розкажіть, вас вчора була лекція, чому вона була присвячена? Як запровадити цей екоспосіб життя? В життя. Да, в життя, так. Кожного дня. Скажіть, Катерино, ви вже його притримуєтеся скільки часу? Це день, місяць, рік? Десь близько 3 років. Ось так. Тож розкажіть нашим глядачам взагалі, що таке от екологічний спосіб життя? Угу. Ну, в першу чергу, дуже впливово буде відмовитися від покупки зайвого, угу. Щоб зменшити навантаження на... Промисловість. На свалку. Сміттєзвалище. Так, на сміттєзвалище. По-друге, це переробляти те, що не можна, те, від чого не можна відмовитися. Ага, друге життя. Да. Так, друге життя і переробка. І переробка, це так. Це як ступеньки. Так, є таке. І, мабуть, ви взагалі не використовуєте, наприклад, пакети целофанові? Ні, я використовую. Ви пакети, так, тому що я маю чоловіка, що їх завжди придбає. Я його намагаюся відправляти із сумкою шопером в магазин, але він все ж таки купляє. Так, приносить ці пакети. Але їх можна переробити, і я намагаюся переробити те, що можна переробити. На чому ще економити от природні ресурси, скажімо так? Що ви тобто, якщо ви, наприклад, чистите зуби, ви закриваєте воду, не вона так не тече. Якщо мити посуду, ви там, наприклад. Так. І щітка, знаєш, у вас щітка. Да, бамбукова якась щітка, що не засмічує середовище, так. Навколишнє середовище. Добрий приклад, так. У тебе є бамбукова щітка? Ні, поки що немає. А як ти миєш посуду? Губкою.
Я так само губку, але цього року я хочу перейти на люфу. Це природньо, це як кабачок. Ого, такий. Так, так, так. І воно має розкладатися після використання. Можна викинути. Так. А де теж його можна, у нас десь в магазині можна придбати? Так, можна в магазині, можна замовити, але я хочу спробувати насіння. Ось так, Олеже. В дуже цікаво, я також себе спробую вдома висити. А ти, коли миш посуду, ти відкриваєш воду, вона так, так тече? Так, постійно. А ти так і там намилив, не закрив воду? Ні, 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 я так не вмію робити. Ще я знаю, що далеко. Ви в своєму будинку, в своєму ОСББ вирішили зорганізувати людей, так? Угу. І вас сортують сміття в будинку. Так, на 4 види. Розкажіть, всі як це запровадили, чи ні, всі це не роблять? Ні, не всі, бо то не примусово, і кожен сусід може обрати, так, чи приєднатися до нашої... Ой, когорти. Так, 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 чи ні. Ну, але велика кількість сусідів сортує. Ми маємо 4 види сміття, що можна його переробити. Це макулатура, це пластикова пляшка, скло і метал. Угу, і метал. І це все сортується? Так, так, це все сировина, це все можна переробити без проблем. Але інколи приходиться, це не можна викликати одного переробщика, щоб він забрав. Так. Я маю співпрацювати з... З чотирма? Близько. Близько, так, да. Ага. Як відбувається це сортування? Скільки вам за місяць там збирається цього всього? Куди ви це віддаєте і чи отримуєте за це кошти? Заготівник приїде, якщо ми маємо 300-400 кілограм макулатури. Угу. На це піде десь близько 3-4, може 5 місяців, як ми смітимо, залежить від цього. На Новий рік ми смітимо більше, бо це подарунки, так, велика кількість картону. Угу. Але взагалі так місяць 4 близько, щоб накопичити. Ну і інше, що менше накопичується метал. Метал. Ми його здавали за ці 3 роки декілька разів всього. Але скільки вода в цьому будинок отримує прибутку, можливо? І на що йдуть гроші? І чи отримують прибутку? Так, раніше то було більше. Ми за 3-4 місяці могли назбирати на 1000 гривень, 1500 гривень сміття. Але тепер трішки просіли ціни на вторсировину, і це вже менше. На що так, на що витрачаєте гроші? Купите всім, як не губку, а як вона називається? Люфу. Люфу. Всім, хто сортує мусор, всім люфу. Ну, ми інше інакше тратили ці гроші, витрачали. По-перше, ми стали покупати для нашого будинку. Будинку, так. Енергозберігаючі лампочки. Так. Потім ми модернізували, от вчора Олег бачив, я показувала. Я просто був на лекції. Ось, так. Да. Модернізували нашу... Як буде українською парадною? Парадною. Парадною? Парадною. Так, під'їзди. Ми зробили на міжетажному просторі, так, для дітей бібліотеку, спортивний майданчик. Майданчик, так. І велику дошку, що на неї можна малювати крейдою. Це такі для дозвілля. Так, так, для дітей, так, чи так, дорослі, такі дорослі можуть прийти так помалювати само, так само, коли хтось приходить раніше і очікує там у гості, так, і очікує, він може присісти в бібліотеку, почитати книгу. І таке часто відбувається. Буккросінг у вас є там в бібліотеці? Можна прийти, залишити книжку, взяти можна, собі? Можна. Ти, кстати, хотів колись мені казав долучитися до буккросінгу. Бачиш, яка ідея? Так, це я казав просто, що я таке знаю, що це він таке. Просто казав. Я казав, що я знаю, що це таке, не долучити буккросінг. Я би долучився. На якому, де ви це збираєте? І це, чи це не заважає вам? Чи це в під'їзді? Чи це на дворі? Ми маємо картонні коробки для 4 видів сміття на останньому поверхі, що вже технічний. Так. І там воно нікому не заважає, і для людей то не є проблема сісти до ліфту і піднятися зі своїм сміттям. А нема, як побутові відходи, я маю на увазі їжу, то... Органіку. Органіку, то я сама компостую свою органіку, але компостувати за сусідів – то великий труд, я наразі не готова. Ну, тобто, я знаю, що от в мене чоловік, він моряк, і у них на судні за те, що вони не сепарують сміття, будуть великі штрафи. Наприклад, якщо ти з'їв йогурт і не помив оцю баночку і викинув її у сміття, прийде служба, яка накладе досить такий величезний штраф. Чи робите ви це? Миєте бутилочки, скляні? Я цього не знав. Так. Ми моємо, але штраф не накладуємо. Це добровільно.
Але коли я щось брудне зустрічаю у цих коробках, то я, звичайно, викидаю. Як відбувається навчання сусідів, адже, ну, посортувати, не всі так, думаю, розуміють, як правильно сортувати. Сьогодні збираємося о 18:00, вчимося сортувати. Блокнот. Так, сміття. Спочатку лекція, потім практика. Поділіться. Ні, ми коректуємо. У нас є чат домовий, де я можу написати, ой, Ребзя, хтось там таке насортував, більше так не робить, будь ласка, і там фото докладаю. І цього досить. А, тобто таке виховання через соціальні мережі. Ще скажіть, будь ласка, от все ж таки сортувати, бо я знаю, що пляшки краще там зжимати, так, допустимо, так. Вони менше займали місце, і вони в другий раз не пішли на кудись на використання. Зменшувати об'єм – це звичайно, бо заготівнику не вигідно возити повітря у цих бляшанках. Ми маємо ущільнити. А повторне використання цих бляшанок, воно не корисне, але це кожен на... Що ж зробиш? Да. Я знаю, що є така от, не знаю, як це, ну, проблема, що люди беруть, допустимо, пляшки під води, скажімо так, солодкою, і наливають туди молоко, яке везуть на ринок повторно, знаєш? Ні? То дуже некорисно. Я бачила таке. Ну, от я ж про це, то я завжди жимаю, навіть якщо не цей. Так, така бляшанка абсолютно одноразова, її не можна стерилізувати і повторно використовувати, вона має бути перероблена. Ще декілька лайфхаків для одеситів. Як вони можуть почати жити в стилі еко і продукувати набагато менше оцих відходів? Ну, тому треба замислюватися на кожному етапі. От як я можу сьогодні, наприклад, кожен день я п'ю кофе, використовую... Пластиковий стаканчик. Так, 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 так. Або паперовий. Так. Або паперовий. Як можна цього уникнути? Бо пластикову горнятку не можна взагалі переробити, паперове можна відправити до Києва. І я таке роблю. Я збираю від усіх, хто хоче переробити свої паперові горнятка і відправляю загалом до Києва. Але краще відмовитися. Краще придбати многоразову термокружку, наприклад. І те... Якийсь термос. Так, так, так. Що стосується, наприклад, мити посуд, чи чистити зуби, чи мити, як ви порадите, щоб закривати воду? Як так, це? І ще я використовую еко-засоби для чистки, для там, прання, що вони не безфосфатні і не забруднюють середовище. З чого треба починати? Ось якийсь перший лайфхак, якщо важко почати, сортувати, все це дуже багато інформації, втримати важко, тим паче, якщо малі діти, то тут увага розсіюється. В місті з'явилися такі контейнери, що вони вже по місту можна на мапі подивитися, де вони знаходяться, і можна розпочати з тих контейнерів, що до них можна приносити і відсортовувати. Хоча щось одне, так? Хоча б це. Ні, там можна пластикову бляшанку, алюмінієву бляшанку, що як з-під пива. Чи там якусь содову, так? І що ще туди можна? Скло можна, але не до всіх. Вторма не хоче бачити скло у своїх контейнерах, але муніципальні контейнери передбачають таке скло. Можна розпочати з того. І як людина розпочне таскати оці пакети з відсортованим туди-сюди, то вона може замислитися, а може, щоб не таскати, менше, менше купувати. А ось в мене ще питання. Нас хвилинка залишилася. Добре, буквально я розкидаю все там по баках, але приходить машинець, все в одне скидає. Ой, не можу я про то сказати. Ну що може Катерина сказати? Так, то треба співпрацювати з муніципалітетом, треба від нього вимагати, щоб воно відбувалося красиво. Менше невеличке, прям декілька секунд. Батарейки. Що ви з ними робите, куди їх можна віддати? Накопичую. Намагаюся співпрацювати із групою батарейки «Здавайтеся». Можна їх знайти в соцмережах і з ними... Якось контактувати так, вже? Так, також через групу батарейки «Здавайтеся» вони домовилися з багатьма магазинами, щоб в них можна було здати бокси. Так, бокси. Але треба дивитися, в які саме. Дякую. Сьогодні говорили про «Еко-життя» з Катериною Гричко, еко-активісткою. Продовжуємо рекламою. Thank you.
Препарат 30D з року в рік допомагає. З препаратом 30D гарним сад ваш виростає. Весною, влітку, восени потрібен садовін завжди. Він тебе не підведе. Препарат 30D. Кохана, тобі вдалося створити справжнє свято. Думаю, донечка буде дуже задоволена. Розкажи, а як тобі вдалося знайти такий чудовий подарунок? Спочатку мені допомогла придбати його наша нова сусідка. Зустрів її в магазині. Вона знається на м'яких іграшках, бо сама їх продавала свій час в Євпаторії. Потім я зустрів на стоянці свого колегу з Донецька, Олексія. Він і допоміг завантажити у машину. Ну, а коли їхав до вас, машина зламалась. То допоміг чоловік, який повз їхав. Виявилось, що він автомеханік з Луганська, де раніше мав свою майстерню. Тож секрет гарного свята у людях, які готові допомогти. Добрі люди живуть усюди. Сім'я моя складається з мене, моєї дружини Ольги та нашої донечки Олександри. Для того, щоб оформити допомогу при народженні дитини, мені було потрібно витратити на це ледь на цілий день. Мені порадила колега зайти на урядовий сайт і заповнити форму в електронному вигляді. І дійсно на сайті знадобилось хвилин 10. Рекомендую всім. Оформлюйте допомогу при народженні дитини на урядовому порталі. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «ЮА Одеса» новини про найголовніші події життя Одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. У місті Южне розпочав свою роботу інклюзивно-ресурсний центр для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Про це повідомляється на офіційному сайті Одеської обласної державної адміністрації. У закладі проводитимуть реабілітацію та корекцію розвитку дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. Центр обладнано місцями для лікувальної фізкультури, психологічного розвантаження, надання оцінки та психолого-педагогічної допомоги. Окрім ресурсної кімнати, у закладі представлено кабінети корекційних педагогів та практичного психолога. За результатами комплексної оцінки розвитку дитини, фахівці центру надаватимуть їй допомогу або направлятимуть до закладів освіти. Підозрюваного в організації нападу на лідера одеського осередку автомайдану Віталія Устименка випустили з СІЗО. Про це вчора повідомив сам активіст. Одного з ймовірних організаторів нападу на мене випустили з СІЗО, тепер він перебуває на свободі, зазначив Віталій. Він додав, що у його справі всі свідки відмовили свідчити. За відсутності у матеріалах справи, скерованої до суду, організатора затриманих виконавців Гаврилюка і Руденка суд просто випустить з СІЗО. Ніякої злочинної групи, ніякого замовного замаху. Активіст наголошує, якщо справу не перевести до іншого слідчого органу зі слідчого управління в Одесі, вона буде розвалена.
Нагадаємо, на активіста Віталія Устименка напали в Одесі 5 червня 2018 року. Він заявляв, що нападники, вочевидь, намагалися поцілити йому ножем у нирку. Від початку минулого року в Одесі було скоєно 14 нападів на громадських діячів. Замовників жодного з них досі не знайшли. В Одеській області зростає легка промисловість, і харчове виробництво, темпи виготовлення дерев'яних дверей пішли на спад. Промислові підсумки 2018-го підвели в обласному управлінні статистики. Промисловці регіону реалізували продукцію на 58 мільярдів гривень. Майже три чверті цієї суми припало на переробну промисловість, тобто ту, яка створює продукцію з готової сировини. Рейтинг найприбутковіших сфер очолила стаття «Харчове виробництво, напої і тютюнові вироби». Найменше заробили видобувні підприємства. Розробка кар'єрів принесла 14 мільйонів гривень. Найдинамічніше зростання показали сфери виробництва кормів для сільського господарства, вершкового масла і кухонних меблів. А найбільший спад спостерігається у сфері виготовлення дерев'яних дверей, негазованої води, томатної пасти і пюре. Ракетний есмінець Сполучених Штатів Америки USS Дональд Кук зайшов у Чорне море. На цих кадрах ви бачите, як корабель здійснює прохід через Босфор. У командуванні флоту США повідомили, що есмінець прибуде до України, аби провести операції з безпеки на морі і підвищити стабільність у цьому регіоні. 25 лютого очікується захід корабля у порт Одеси. Зазначимо, USS Дональд Кук не вперше в якості гостя прибуде до нашого регіону. Останнього разу він заходив у Чорне море у січні. Одеса також приймала есмінець у вересні 2015 року під час міжнародних навчань «Сібриз». USS Дональд Кук DDG-75 має на борту 90 пускових установок для ракет «Томагавк», «Асрок» і «Стандарт-2», а також протикорабельні ракети «Гарпун». За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у четвер, 21 лютого, по Одесі та області очікується змінна хмарність без опадів. Температура повітря від плюс 2 до плюс 7 градусів. Вітер північно-західний та західний 4-8 метрів на секунду. Температура морської води плюс 3 за Цельсієм. І вже завтра очікуємо на похолодання до 5 градусів морозу у ніч на післязавтра. Дощ, який після обіду зміниться на сніг. Отже, не ховайте шапки та рукавички. Міцніше обнімайте одне одного, будьте добрішими і обов'язково стане тепліше. Такими були найцікавіші новини на цей час. Залишайтеся з нами, далі буде більше. Приємного ранку та позитивного дня. Шановні глядачі, ми продовжуємо. Так, для тих, хто тільки не увімкнув телевізор, що леже? Ми нагадаємо, що ви працюємо у прямому ефірі. Слідкуйте за нами на наших сторінках у Фейсбуці, Ютубі та Інстаграмі UA Одеса або Одеса Суспільне. Це в Інстаграмі, друзі. Так, ми працюємо для вас в прямому ефірі. Тож пишіть свої коментарі, ставте лайки, там ви можете бачити уривки в ефірі, також свіжі сюжети від наших колег з редакції новин. Ось так. А ми будемо продовжувати рубрику «Що там у сусіда?» На до колег. Тернопіль. Так, з Тернополя. Завітаємо. Вітаю, товариство. Мене звати Юрко Матовищук, і це рубрика «Прочитати». І сьогодні я хочу вам розповісти про ґрунтовне видання журналістки та письменниці Уляни Скицької, яка є авторкою проекту «Наші на карті світу», яка тепер втілилася у книжку, яка так і називається «Наші на карті світу». Це 80 вибраних історій з-поміж 500, які вона пропрацювала впродовж останніх років, і вона дійсно є вартою уваги. Тож, чим саме важливе це видання? Саме тим, що ви тут не побачите вирваних з Вікіпедії чи з інших мереж інтернету сторінок і історій про тих чи інших визначних осіб, які мали якийсь стосунок до України. Зрештою, кожна історія з них, вона вже має окрему унікальну особливість, тому що вона написана і сформована на унікальних позиціях тої чи іншої людини і ключових факторах їхніх в історії. Зокрема, в цій книжці ви також побачите вже досить знаних для усіх українців людей, хоча, зрештою, Уляна Скицька керувала
керувалися тим моментом, що вона не обирала тих людей, які ми знаємо, які бренять на наших устах кожного дня. Це, зокрема, Тарас Шевченко чи, наприклад, Леся Українка. Вона акцентувала свою увагу на вагомих митцях, роль яких дещо применшена в історичному факторі, зокрема, культури і історії України. З іншого боку, ви тут побачите і постаті Івана Полія, і Марії Примаченко, і багатьох інших, як Соломія Крушинська, наприклад. Але більшість історій будуть для вас досить викривальними в тому питанні, що ви їх могли дуже часто навіть не чути і не знати про них. Наприклад, про те, що Джеймс Юрченко – це один з науковців, який має українське коріння і який був автором комп'ютерної мишки, яка була створена компанією Apple у 80-х роках. З іншого боку, також дуже багато українців, які або людей, які мали українське коріння, також відзначилися в історії. Всім відомі власні особистості, представники медицини, які, наприклад, врятували дуже багато населення від холери чи то пак прокази в індійських районах і загалом в Індії. Також дуже багато історій, зокрема, які є таким мотиваційним признаком того, що дійсно Україна – це кузня талантів і, зокрема, нашими постатями варто гордитися. Ми зосереджувалися на історіях, в яких просто найбільший вау-ефект. Тобто це розробники навіть термоядерної бомби, це люди, які піднялися на всі восьмитисячники світу, неймовірні художники, принцеси, ті, що удостоювалися медалями за сміливість від королів. Я думаю, багато хто чув про українське коріння таких відомих митців, як, наприклад, Енді Ворхол, в якого, зокрема, батьки є походженням з України, зокрема, з Лемківщини, або, наприклад, зокрема, Казимир Малевич, батьки якого народилися у Києві. Але з іншого боку, також дуже важливим фактором є те, що дуже багато вихідців з України також створилися і, власне, були пристосовані до визначних подій. Зокрема, український мультиплікатор, художник Володимир Титла намалював дуже багато персонажів, які лягли в основу мультиків, які ми прекрасно всі знаємо, які знімав Волт Дісней. І, зокрема, його найбільша власне робота – це «Білосніжка і семеро гномів». Це, зокрема, історії гноми всі промальовані українським митцем Володимиром Титлою. З іншого боку, також представниця, батьки якої також були з України, це акторка Геді Ламар, яка в середині своїх років життя зрозуміла, що вона також має талант винахідниці, і вона також запропонувала вперше принцип роботи сучасного Wi-Fi. І як би це дивно не звучало, насправді запатентовані ці факти також існують в історії саме цих книжок. І дуже важливо просто пам'ятати про те, що саме наші вихідці з нашої країни є такими відомими і пристосувалися до дуже багатьох відкриттів у світі. За статистичними даними, ми не маємо зараз українця, який би отримав Нобелівську премію. Але з іншого боку, є дуже багато людей, які мають коріння з Україною, які цю Нобелівську премію отримали. Зокрема, мова йде про Роалда Гофмана, видатну особистість в науковій сфері, який, зокрема, отримав в 20 столітті Нобелівську премію. Також, я думаю, що відвертим відкриттям для вас стануть прізвища Стівена Спілберга, Абрахама Маслоу та Зіно Давідофа. Ці прізвища є всесвітньо відомими, але чи ви знали про те, що так, їхні коріння також полягає з України, і у Зіно Давідофа перша крамниця, тютюнова крамниця, була створена якраз у Києві. Батьки Абрахама Маслоу, відомого, зокрема, науковця, який і створив відому піраміду Маслоу, також батьки були з Києва, і Стівена Спілберга також корені з України, що також не може не тішити, і це слугує таким об'єднавчим фактором. Тому загалом ця книга слугує дуже таким мотиваційним прецедентом до того, аби ви гордилися Україною, аби ви гордилися нашою землею і тим, що, зокрема, ці вихідці причинилися до того, аби змінювати світ і робити його ще кращим і ще більш досконалішим. З іншого боку, є єдиний нюанс, який насправді трохи насторожує, що в більшості випадків, так, це дійсно правда, дуже багато винахідників, митців, культурологів, загалом видатних особистостей, які представлені у цій книжці, змушені були у бурхливий і буремний період 20-го століття емігрувати з українських земель, аби себе реалізувати якнайкраще. Але також тут є присутні історії, які все ж таки постати, які залишилися в Україні, також спричинилися до того, аби відкривати все нові досягнення і творити ще і свої здібності втілювати ще в інших винаходах. Тому загалом я безпосередньо рекомендую цю книжку до прочитання. Вартість її складає 204 гривні авторства Уляни Скицької. І це наші на карті світу. Обирайте лише правильну літературу, нехай вам все вдається якнайкраще. До побачення.
Дякуємо нашим колегам. Будемо продовжувати. Завтра в Україні відбудеться відкриття фінальної виставки «Swap Ukraine 2018. Вразливий стан», в рамках якої вразливим стане навіть танк. Його одягнуть в рожеву піжаму. Чи все буде так? Чи ми правильно взагалі назвали саму виставку? Запитаємося у наших гостей. У нас сьогодні у студії Ілля Заболотний. Доброго ранку. Куратор виставки, представник Британської ради в Україні. Анна Кахіані, мисткиня. Доброго ранку. Та Вікторія Миронюк, мисткиня. Також доброго вам ранку. Чи все ми вірно сказали, як називається виставка, Ілля? Тож, чому для фінальної виставки все ж таки обрала Одесу? Ну, це насолода робити виставки в Одесі, і як ми вже позначаємо в наших матеріалах, ми зараз як Британська рада працюємо з Ліверпульською бієнале, і так дуже цікаво співпало, що ми для себе зрозуміли, що Ліверпуль і Одеса – це міста-побратими. У нас також є четвірка ліверпульська десь тут в Одесі. Я думаю, не тільки четвірка. Вона на кожному році, може, є. Так. Ми завтра відкриваємо виставку, фінальну виставку наших резиденцій. 9 художників з Великобританії та України представлять результати своїх візуальних досліджень у Музеї сучасного мистецтва Одеси. І буде цікаво. Це є мета виставки, правильно? Представлення своїх робіт. Яка ще є така ось, донести якось... інтегруватися Україна. І чому саме вразливий сон? Ліверпуль, Одеса, як? Вразливий стан. Мені сподобалось, як ви сказали, вразливий сон. Якраз це можливо бути і відповіддю на ваше питання. Для чого ми робимо виставку? Для того, щоб пробудити людей від сну. Для того, щоб показати, художники показують, як на деякі буденні, рутинні речі, або на якусь таку пульсацію сучасного світу, тривожного, непевного світу, який постійно змінюється, світу, який буквально відчувається, де якесь таке очікування змін, але невідомих змін, і саме художники... Які бентежать. Які існують, які а далі існують? Вже кожен глядач, він для себе робить висновок, це його бентежить чи не бентежить, чи він прокидається від цих змін, чи він навпаки засипає, але цей сон може бути також вразливим. Слухайте, скільки філософії, оце зранку, будемо ще зараз розбиратися. Дівчата, ви представляєте, ваші роботи будуть представлені на виставці. Розкажіть, будь ласка, мисткині, таке гарне слово, Вікторія. Які будуть ваші роботи, про що мова взагалі у вас піде? На цій виставці я буду робити таку звукову, можна сказати, інсталяцію. Я собі дозволила таку розкіш на резиденції в Ліверпулі працювати з голосом, хоча я походжу сама із сценічних практик, тобто для мене це було щось зовсім нове. Ось, і я мала час, простір, щоб поекспериментувати, і тут я покажу, власне, результати цих досліджень, своїх експериментів. Сподіваюся, що я в цьому напрямку буду далі рухатися, розвиватися. Що вас почують? Ваш голос почують? Ну, точно почують, так. Анна, ви будете говорити, танцювати, чи ви вже засипаєте? Що там у вас за робота? У мене буде представлено дві роботи. Одна якраз стосується вразливості як поняття. Я звертаюся як і до тілесності, так і до емоційних станів. От це буде відеодокументація певного перформансу, такого ритуального акту. Ось так. Так, я робила тату без... використання чорнил, яке потім загоювалося. Це був певний такий експеримент. Вже запрошую прийти. Ви на собі робили? Кому? На собі, так. Ага, ну, не власноруч, звичайно. Мова йшла про те, що митці будуть на собі робити. Ось, власне, ви одна з тих робіт, яка на собі своє тіло використала як полотно. Це так? Ну, якщо ви бачили... Постер до виставки, так. То це була моя спина. Ось так, тобто у нас є постер, ми його покажемо обов'язково. І друга робота стосувалася саме моєї адаптації в новому середовищі мовному, і вона якраз про мовний бар'єр. Така досить самоіронічна. Ви подолали мовний бар'єр?
Ну, не зовсім, але це був дуже корисний досвід, який наштовхує на те, щоб розвиватись далі. Ще мене таке питання, от як обирали митців? Ви не подумайте, що одразу після ваших робіт я поставив це питання. Як обирали митців, та хто з учасників представлений ще? Ви так з радістю питаєте, або з скепсисом? На виставці представлено 9 художників. Як ми їх обирали? Дуже просто. Британська рада та партнери, у нас є дуже простий алгоритм подачі заявок художників, це open call, тобто будь-який художник або художниця, мисткиня можуть подавати своє резюме, декілька робіт та найголовніше мотиваційний лист, в якому вони мають вказати, чому саме вони і чому саме зараз їм корисно, важливо поїхати в резиденції. І потім ми з партнерами обираємо художників. Це доволі складний процес, тому що ми отримуємо доволі багато заявок. І в нас приблизно на одне місце в резиденції є конкурс близько 20 художників на одне місце. Багато. І це, звичайно, така деяка лотерея, да? хто все ж таки поїде в резиденцію, і для кого резиденція, яким чином, яким досвідом стане. Чим же вразила Анна та Вікторія їх мотивація? Що вони написали? Може, що ось так до душі і ви все, приїжджайте, чекаємо. Насправді вони подали дуже талановиті роботи. Голосом, мабуть, Вікторія мотивацію подала. Ви знаєте, я би назвав це кінестезією. Вони використовували усі можливі виражальні засоби. І відео, і аудіо, і фото, і... Ну, якби доволі важко, звичайно. Тобто у вас не було шансу відмовити? Вони якби так дуже потужно підготувалися? Коли зранку сонце встає, то важко його не помітити, так? Ось так. Ось бачите, який комплімент я для вас вибила це в прямому ефірі. Які ще теми є українських, скажімо так, художників, митців? Мисткинь. Мисткинь і митців. Гарне слово. Ну, насправді, все ж таки зводиться до цієї от назви «вразливий стан», тобто те, що різні художники, вони по-різному, в різних медіумах, тому що у нас є відеороботи, є інсталяції, є об'єкти, є графічні роботи. Угу. Наш резидент Рікардо Матлакас, який був на резиденції у Харкові, і там він робив перформанс танк в піжамі. З танком, так. Так. Тут він робить макет танку, і це такий також для нас виклик, да, тому що вперше на подвір'ї музею буде танк, який є у піжамі. Рікардо, він художник мультидисциплінарний, він працює у різних медіумах, але він такий перформансист, він дуже робить визначні перформанси, як правило, це в якихось публічних просторах, і на ту тематику, на ту пульсацію, яку він відчуває. Який посил був, власне, ось танком? Він його одягнув? Що танк теж може бути няшним. А як ви думаєте? Ну, мабуть, щоб війна засинала. Щось таке, що давайте всі ці такі агресивну техніку, я не знаю, символи агресії, ми їх приспимо і зробимо трохи таких поміркованіші. А в тебе так, а мене по-іншому. Цікаво. А в тебе як? Ніби що, це така агресія, все одно там. А, це, щоб була гарна фото для Інстаграма, так? Лайкати для сторіса. Ви може приспати там агресію, знаєш, або... А я про що скажу? Що навіть в агресії є вразливі місця, скажімо так, цього сильного танка є вразливе місце. Ну, це, добре, викрутився. Хто з нас ближче до... Знаєш, вразливе місце, він одягає піжами, так, хто без мінусів, знаєш. Ну, я якраз відповім тим, що в цьому є і кайф сучасного мистецтва, в тому, що... Нема конкретної відповіді. Що немає єдиновірної відповіді. Ага. Тому що, насправді, щодо перформансу Рікардо, він його робив, це танк, що розташований у центрі Харкова, біля Харківського історичного музею. І коли він починав робити перформанс, насправді перша реакція аудиторії була дуже агресивна. До нього буквально бігли, щоб його зняти з танку, тому що всі думали, що він вандал. Що він щось зробить, що він пошкодить танк, або щось розмалює зробить, його, непоправне зробить. Але коли Рікардо вже серйозно починав відповідати, що він саме робить, і починався діалог. І тому, насправді, в цьому є відповідь. Те, що робить Рікардо, він створює ситуацію діалогу, він створює ситуацію, чому, як пам'ятник, як на піднесенні, да, як монумент, стоять деякі такі умовні боги війни, да, танку. Що вони несуть суспільство, який посил це дає, і він, умовно кажучи, таким дуже простим жестом, він десакралізує цей танк.
Він його ставить, якби оцей, він його лишає цих крил богу війни, крил якоїсь агресії. О, Боже, гарно сказав. Тому що танк, як насправді така машина для вбивства людей. Вони такі красиві. Лишили крил війни, мисткині. Все це таке неймовірне. Чула про те, що є таке твердження, що мистецтво – то лікувальна терапія. Чи використовуєте ви її як лікувальну терапію, якісь свої, те, що вас бентежить, якась проблема? Я Вікторія. Особисто вважаю, що назвати чимось практику арт-терапію – це як образа. Так, так. Але для мене все-таки мистецтво, мабуть, це якесь дзеркало, так, яке відзеркалює певні суспільні стани, питання, і митці, вони інтерпретують, вони через себе, можливо, рефлексують над тим, що відбувається зараз в суспільстві. Хтось це робить через дуже суспільно і політично ангажовані роботи, хтось робить менш такі ангажовані роботи, але так чи інакше мистецтво чи мистецькі роботи, вони відображають і показують людину і її дії з різних сторін, з різних боків. І коли ви прийдете на цю виставку, там справді, мабуть, це почуття, цей стан вразливий, можна побачити в дуже багатьох вимірах, з дуже багатьох точок зору. Ось. А що ж вразливого є в тату? Ось так несподівано. Спробуй, прийди і зроби на виставці собі тату, а ми на тебе подивимося. Якщо ви мені би сказали, що ви робите тату, допустимо, ще й на собі і на спині, ну я б не повірив, чесно. Біль. Тату на спині – це слово «фрагайл», тобто крихкість, вразливість. В буквальному перекладі. З одного боку, я зверталась до тілесності як такої, до того, що в першу чергу ми біологічні одиниці, так, істоти. Ми є тимчасовими, ми є вразливими, в якомусь сенсі самовідновлюваними, але все ж таки ми часто забуваємо про цю свою крихкість та вразливість в плині якихось буденних справ. От, а з другого боку, не можна забувати, що ми існуємо в певному контексті, і є і емоційний вимір, є те, що відбувається навколо нас. І тут ми вже говоримо про особистісні якісь переживання, про те, як соціум на нас впливає. От, і тут, можливо, варто подумати про те, як ми маркуємо один одного певними категоріями. От, тому тут така, можна сказати, метафора. Багато для таких філософських розмов. Олеж, ти замислився вже? Та я замислився. Іде робити тату. От, і так як тату була без чернил, це був експеримент, я спостерігала те, як заживає цей напис на тілі. От, і це була теж така метафора трансформаційних процесів, які відбуваються з особистістю, коли вона переживає, наприклад, якісь вразливі стани. Вдома сьогодні спробуєш, щоб завтра підготовленим піти на виставку. Що ти? Ні, я переварю інформацію сама. Спочатку можна на виставку прийти на відкриття, а потім вже вдома. Це як удав, сидиш, переварюєш інформацію. Давай швиденько якось цікаво. А коли початок? Скажіть мені, коли початок, де коли може наші відкриття буде завтра, у п'ятницю, о 7-й годині, у музеї сучасного мистецтва Одеси. А в суботу, о 2-й годині, буде унікальна подія. Це екскурсія з художниками. Тому що на декілька днів ще всі британські художники та українські художники тут в Одесі. І це буде якраз шанс для аудиторії прийти на виставку і з перших вуст отримати інформацію та поговорити з художниками, що саме вони мали на увазі під тату, чи це боляче, чи не боляче. На ваші я вже не прийду, тому що я вже почув, я піду до іншого. Дуже приємна така людина. Я вже почув, я просто до них подивлюся. Я тебе більше не візьму з собою в прямий ефір з людьми балакати, бо це ж неможливо. Чому? Люди посміхнені прийшли, усміхнені, а ти їм таке кажеш. Я вже просто почув. Так, а побачить, а прийду, Олеже, тільки подивитися. У нас залишилося ще кілька хвилин. Хочу запитати про те, щось запозичили у іноземних колег? А можливо, вони у вас, якийсь обмін був такий досвідом, думками, творчими якимись здобутками, підгледіли щось? Щось сплагіатили просто.
Дякую, що ти неприємною зараз людина. Вони завжди, кажуть, так по-мистецьки крадуть, розумієте, запозичують ці ідеї звідти. Ну, тобто, звичайно, під час резиденції, коли ми були, то ми ходили по музеях, у нас була така можливість таки надихатися різними моментами, ось. Але, насправді, з митцями британськими познайомилися тільки тут. Ось, тобто ми не бачилися. Вони в цей час були в Україні, а ми були в Британії. Тому ми спілкувалися між собою в британському контексті, а вони навпаки. Ще розкажіть, що відбудеться просто на відкритті в п'ятницю, завтра о 7 годині? Фуршет. Буде все дякуємо. Тобто буде всі хотіли почути саме це. Да, це головна інформація. Олеж, ти ходиш в зал, тобі не можна на цю подію. Що ще? Можливо, якийсь буде виступ? Відбудеться магія, де якби відбудуть відкриті інсталяції 9 художників. Вони будуть там на місці. І приходьте і побачите, що буде. Так, не можна розкривати всі таємниці. Яка подальша доля робіт? Це буде виставка тут чи її перевезуть десь вона стаціонарно? Виставка відкрита буде до 31 березня в Одесі. Угу. І насправді кожного року ми робимо фінальні виставки в різних містах. В першому році це було у Києві, потім у Харкові, зараз в Одесі. Тому насправді це потрібно виділити час і побачити її до 31 березня, тому що далі вона не буде подорожувати Україною. А десь вони взагалі будуть ці роботи розміщуватися чи ні? Чи вони як вдома, якась... може в когось. Вдома в когось. А як що робити стату? Куди розміщувати? Як? Ну собі зробити, скопіювати, сфотографувати. Ти ж полюбляєш екскурсоводом, зробити. Вони прийшли такі, оп, подивіться, знаєш, так. Все, закрила рука. Наостанок ще хотіла запитати, чи все ж таки ми різні з іноземними митцями? Чи мистецтво всюди одна? Країни наші різні, чи все ж таки? Контексти різні, я би сказала. Контексти різні, звичайно. Про що думають британські колеги? Ну, скажімо, вони так, я б сказала, що вони більш, звичайно, привілейованого становища, так? Mm-hmm. Там є маса різних можливостей, забезпеченість і так далі. А в нас дійсно вразливий стан зараз в Україні через те, що відбувається в Україні і так далі, але прорвемося, все буде добре. Дякую. Ще раз запрошуйте на виставку, у нас залишилось кілька. Анна, запрошуйте на виставку, щоб всі на вас побачили. Ось, будь ласка. Запрошую на виставку, подивитись на мою спину. Побачимось на відкритті. Дякую. Сьогодні у нас були Ілля Заболотний, Анна Кахяні та Вікторія Миронюк говорили про виставку «Ukraine 2018. Вразливий стан». Дякую, що були. Будемо продовжувати. Ми переходимо, друзі, до невеличкої рекламної паузи. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Ну що ж, а тепер передаємо слово нашій колезі Катерині Боличові. Доброго ранку ще раз, Олеже та Тетяно. Катерино, от скажи, будь ласка, як ти відносишся до мистецтва? Дуже добре. Хоча одного разу в мене з'явилася така погана думка, що мистецтво вигадали, аби люди, живучи в родині вдвох, чоловік та жінка, не повбивали одне одного. Вони можуть ходити до театрів, на виставки, малювати, щось сліпити і буде чим зайнятися, чимось приємним, така віддушина, і все буде гаразд. Який твій улюблений вид мистецтва? Театр, напевне. Театр. Тобто картин і скульптур ти не любиш? Чи любиш? Ні, я дуже люблю. Але я люблю, коли люди щось зображують, перевтілюються. Тобі треба сходити на виставку сучасного мистецтва, ось вона буде. Якщо буде час, завітай. Ми чекаємо можеш на новини. Можеш зробити тату, передаємо слово тобі. Дуже дякую за запрошення, за таку інформацію. І переходимо до випуску новин.
Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «Я Одеса» новини про найголовніші події життя Одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. У місті Южне розпочав свою роботу інклюзивно-ресурсний центр для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Про це повідомляється на офіційному сайті Одеської обласної державної адміністрації. У закладі проводитимуть реабілітацію та корекцію розвитку дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. Центр обладнано місцями для лікувальної фізкультури, психологічного розвантаження, надання оцінки та психолого-педагогічної допомоги. Окрім ресурсної кімнати, у закладі представлено кабінети корекційних педагогів та практичного психолога. За результатами комплексної оцінки розвитку дитини, фахівці центру надаватимуть їй допомогу або направлятимуть до закладів освіти. Підозрюваного в організації нападу на лідера одеського осередку «Автомайдану» Віталія Устименка випустили з СІЗО. Про це вчора повідомив сам активіст. Одного з імовірних організаторів нападу на мене випустили з СІЗО. Тепер він перебуває на свободі, зазначив Віталій. Він додав, що у його справі усі свідки відмовились свідчити. За відсутності у матеріалах справи, скерованої до суду організатора затриманих виконавців Гаврилюка і Руденка, суд просто випустить з СІЗО. Ніякої злочинної групи, ніякого замовного замаху. Активіст наголошує, якщо справу не перевести до іншого слідчого органу, зі слідчого управління в Одесі, вона буде розвалена. Нагадаємо, на активіста Віталія Устименка напали у Одесі 5 червня 2018 року. Він заявляв, що нападники, вочевидь, намагалися поцілити йому ножем у нирку. Усього від початку минулого року в Одесі було скоєно 14 нападів на громадських діячів. Замовників жодного з них досі не знайшли. І сьогодні об 11 ранку рух нових сил Одещини, об'єднання «Спільна справа» та «Автоєвросила Одеси» організовують акцію протесту. Як йдеться у їх заяві проти тарифного геноциду та свавілля влади. За чесні вибори, ефективні реформи, доступне розмитнення. Місце проведення – Одеса, проспект Шевченка, 4, перед будівлею обласної державної адміністрації. На заході будуть присутні наші кореспонденти. Подробиці дізнаємось з наступних випусків. Сьогодні, 21 лютого, в Одесі відбудеться семінар під назвою «Методика і практика демонтажу архітектурного декору в рамках протиаварійних заходів на фасадах будівель історичного центру Одеси». Про це повідомляється на офіційному сайті міста. Мета проведення семінару – публічне, фахове обговорення питань збереження історичної забудови центру Одеси, проведення протиаварійних заходів, визначення оптимальних шляхів вирішення проблем по збереженню об'єктів культурної спадщини. Організатором семінару виступає міське управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини. Захід відбудеться о 14-й годині в будівлі Центру надання адміністративних послуг Одеської міської ради. Для участі у семінарі запрошені представники від державних органів у сфері охорони культурної спадщини, реставрації, представники бізнесу, громадських організацій, професійних об'єднань. Ракетний есмінець Сполучених Штатів Америки USS Дональд Кук зайшов у Чорне море. На цих кадрах ви бачите, як корабель здійснює прохід через Босфор. У командуванні флоту США повідомили, що есмінець прибуде до України, аби провести операції з безпеки на морі і підвищити стабільність у цьому регіоні. 25 лютого очікується захід корабля у порт Одеси. Зазначимо, що USS Дональд Кук не вперше в якості гостя прибуде до нашого регіону. Останнього разу він заходив у море у січні. Одеса також приймала есмінець у вересні 2015 року під час міжнародних навчань «Сібриз». Дональд Кук DDG-75 має на борту 90 пускових установок для ракет «Томагавк», а «Срок» і «Стандарт-2», а також протикорабельні ракети «Гарпун». За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у четвер, 21 лютого, по Одесі та області очікується зміна хмарність без опадів. Температура повітря від плюс 2 до плюс 7 градусів. Вітер північно-західний та західний 4-8 метрів на секунду. Температура морської води плюс 3 за Цельсієм. І вже завтра очікуємо на похолодання до 5 градусів морозу в ніч на післязавтра. Дощ, який після обіду зміниться на сніг. Отже, не ховаємо далеко зимовий одяг –
Міцніше обіймаємо одне одного. Такими були найцікавіші новини на цей час. Залишайтеся з нами, далі буде більше. Приємного ранку та позитивного дня. Ну що ж, ми будемо продовжити рубрику і афішою дня, друзі, традиційною, куди піти та що побачити. Тож, наприклад, вистава Forever 21 лютого, сьогодні о 19:00, будинок клоунів, актори Борис Барських, вистава «Дикун» або «На захисті печерної людини». Чому жіноча логіка чоловікам здається якимось заплутаним, багаторівневим таким от механізмом, національним механізмом, так. Чому та що, очевидно, для чоловіків є таємницею за семи печатками? І навпаки. Чому? Для жінок. Відповіді дасть Декун Форевер, володар флондонської нагороди. Я знаю, Олівер Овертс, yes? Молодець, так. Дякую. І найдовший моноспектакль за історію Бродвей і Лас-Вегасу. Ось так, друзі, це все тут, під боком. Треба їхати в Лас-Вегас. Наша зірка Борис Барський у головній ролі. Продовжуємо поїзд «Одеса-мама». Сьогодні о 19:00 театр російської драми, режисер Ігор Славинський. Здавалося б, відома анекдотична ситуація. В одному купе зіткнулися одесит, вічний холостяк, що не робить жодного руху без дозволу мами, та красуня-українка. Начебто все зрозуміло, як будуть розвиватися події, треба прийти подивитися. У виставі зібрані яскраві актори Олег Філімонов, Руслана Писенка, Віктор Андрієнко. А прикрасить цей ансамбль улюблена артистка Ельдара Різанова Ольга Волкова. Ось так. Так, що в тебе ще є, Олеж? Можна також піти, друзі, в філармонію. Олексій Петухов, відомий джазовий піаніст і композитор, ведучий активне життя, грає з багатьма зірками світового джазу. Одним з найяскравіших авторських проєктів Олексія Петухова стало джазове перекладення... Сюїти, так. Георгія Свиридова «Час вперед». І вихід загалом студійного альбому стоїть, а також численні проєкти з камерними оркестрами, біг-бендом та дитячим хором «Забава». Філармонії, друзі, сьогодні о 19:00. Можна провести вечір з Юрієм Коробейниковим о 22-й Пончо Снек Арт Бар. Про що мова? Музика не може мислити, але вона може втілювати думку. Відомі мелодії, авторські імпровізації у виконанні Юрія Коробейника доведуть це вам без слів. На питання про стиль виконуваної музики Юрій відповів, що запрошує на вечір людей, які люблять неголосливу, красиву музику. Ось так, друзі. Ще одна вистава «Холостяк і холостячки». Занадто доросла комедія. Історія людей, які роблять головний вибір у своєму житті. Відверті розмови, пікантні бажання, нереалізовані мрії і пристрасний смак надії. Хочете придатися до цієї любовної історії? Ласкаво просимо. Іскрометна комедія від Максима Голенка, епатажного режисера вистави «Хаос», «Жінка на межі нервового зриву», «Кицюня» та інші. Попередження не рекомендується до перегляду для тих, хто вже зважився піти під вінець найближчим часом. Тобто, Олеже, ти не йдеш на цю виставу, ти готовий вже до рубрики про мови. Що там у нас Аня нам розкаже, гагаузькою, болгарською та молдавською, що дивіться, там ми зараз вивчимо зараз. Друзі, я вас вітаю. Сьогодні рубрика про мови присвячена людям, які мають вірних друзів. Я дуже сподіваюся, що це кожен з нас, тому що без друзів жити неможливо, і вони повинні бути у кожного. Сьогодні ми вивчимо словосполучення, яке ви їм, тобто своїм друзям, можете говорити, коли сильно за ними скучили. Я скучила за тобою. Це словосполучення, яке ми сьогодні будемо вчити болгарською, молдавською, як завжди, та гагаузькою мовами. Я скучила за тобою, це українська мова. Болгарською мовою воно буде виглядати ось так. Ліпсваш мі. Дуже коротенько. Ліпсваш мі. Це по-болгарськи «я скучила за тобою». А зараз молдавська мова. М'я фост дор дитіне. М'я фост дор дитіне. М'я фост дор дитіне. Ще раз. М'я фост дор дитіне. Так, а зараз гагаузька мова.
А сьогодні це словосполучення дуже таке складне. Бенім джаним сакалди сенін і чінь. Бачите, давайте ще раз разом. Бенім джаним сакалди сенін і чінь. А зараз трохи швидше. Бенім джаним сакалди сенін і чінь. І ще раз. Бенім джаним сакалди сенін і чінь. Ось так. Друзі, давайте будемо повторювати ще раз. Я скучила за тобою, це українська мова. А болгарською мовою це словосполучення буде виглядати ось так. Ліпсваш мі. Ліпсваш мі. Ліпсваш мі. Дуже коротенько. Зараз молдавська мова. М'яфос дор дитіне. М'яфос дор дитіне. М'яфос дор дитіне. Це молдавська мова. Зараз гагаузька мова. Я скучила за тобою. Бенім джаним сакалди сенін і чінь. Бенім джаним сакалди сенін і чінь. Ось так, друзі, мови – це дуже цікаве явище. І сьогоднішнє словосполучення тому підтвердження. Словосполучення «я скучила за тобою» болгарською мовою звучить як «ліпсваш мі». А ось гагаузькою мовою виглядає як ціле речення. І зараз давайте ми ще раз його повторимо. Як же ж буде гагаузькою мовою «я за тобою скучила»? Воно буде ось так. Бенім джаним сакалди сенін і чінь. Запам'ятайте, друзі, це складно, але ви впоритесь, я в цьому впевнена. Бенім джаним сакалди сенін і чінь. Ось так це було гагаузькою мовою словосполучення «я скучила за тобою». Друзі, ми будемо продовжувати вчити, як завжди, кожного ранку у рамках програми, дуже цікавої програми, яка називається «Ранок». А сьогодні я вам кажу до побачення, побачимось завтра. Друзі, ми нагадуємо, що ми працюємо в прямому ефірі. Можете стежити за нами на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі UA Одеса, а також у в Інстаграмі Суспільне Одеса. В Одесі незабаром відбудеться предпрем'єрний показ фільму «Людина з табуретом». Ініціатором та автором ідеї фільму став режисер та мандрівник Леонід Кантер. Один з творців таких документальних стрічок, ви знаєте, я впевнена, «Добровольці Божої Чити» та «Міф». Фільм розповідає про подорож групи однодумців на мис Горн у рамках експедиції з табуретом до океану. Концепція подорожі склалася у Леоніда Кантера у 2004 році – донести 4 кухонні табурети з київської кухні до 4 океанів, без грошей та спонсорів, але з камерами в руках і з піснями і виставами про любов до України. У червні 2018 року Леонід Кантер добровільно пішов з життя, знявши останній кадр для свого фільму. Був собі колись дивак мандрівник. Майже весь світ обійшов він. Ну от ми й допливли до краю землі. Все неможливе, можливо. І коли від побаченого розбиралося щастя, повні-повні груди, він повернувся додому і створив з нього країну мрій. Моє життя в тижні повністю втратило сенс. І все, що лишилося, це розповісти вам цю історію. Ось так, друзі, ми вже почали говорити з нашим гостем. Зараз ми представимо його про підготовку, про подорож, про все, що залишилося за кадром, про знайомство з Леонідом Кантером. Дізнаємося нашого гостя, учасника фільму Миколи Базаркіна. Доброго ранку. Ми вже почали говорити. Ви жили на Оберку, це хутір, так, Леоніда Кантера, коли готувалися до цієї подорожі? Так. Ми... Як це відбувалося? Як ви як познайомилися? Як ви дізналися взагалі про ці табуретні подорожі? Леонід був моїм старим вже старим знайомим. Він до подорожі з табуретом, до цих 4 подорожей, робив такі квест-ігри «Сталкер» по Київській області і потім по всій Україні, де ми там буквально за вихідні ходили, дуже важко, 4 дні без сну, робив такі нон-стоп квест-нон-стоп. Квести, так. І якісь типу, були мінімальні скарби, і там все більше людей збиралося, і багато з ким знайомилося, і
Звісно, після України хотілося йти кудись далі, і була, Леонід придумав таку подорож з табуретами, і вже ходив у три подорожі, і потім запросив мене в четверту по Америкам, і це була подорож така на рік, важка, здавалося. І треба було тренуватися, так, до неї? Ми виходили з вуличними виставами і грали на вулицях не з акторами, просто брали людей з толпи, вони були нашими акторами, і ми розігрували шекспірівську якусь маленьку трагедію. А ці табурети, які в фільмі, це ті самі, які взяли на кухні, чи вони змінювалися? Багато акторів у ролі? Ні, ну, ми колись там табурети заливали дощем, і ми їх ремонтували в дорозі, але це саме ці табурети, які з кухні Леоніда. Коли стартував проєкт, та коли він завершився? Скільки тривав? Він всього тривав більше, ніж рік. Ми почали в 2010 році, закінчив у 2011-му, пройшовши від Канади до Вогняної землі. Скільки ви відвідали країн? Ну, 15. Десь так. І скільки ж ви відзняли матеріалу? Це в якихось годинах, тоннах, гектарах, в чому ви міряєте? Оскільки були не тільки українська команда, була ще там білоруська, російська, і потім до нас приєдналися ще з Фінляндії учасники, з Франції, з Литви. Тобто кожен знімав щось своє, і не знаю, ну загалом не так, напевно, багато. Це на хендікем, і ще ну треба було міняти десь з собою носити плівки, ми одразу не злівали їх. Не так багато, якщо чесно. Що було складного взагалі в цій подорожі для вас? Найважче, мені здається, зараз вже у всіх подорожах це просто вийти з дому, бо справитися так, я на рік залишаю все, типу, що здається, в мене тут є. Є важливим. Так, якась матриця, в якій ти живеш, постійно вважаєш її важливою. Ви дружину залишили тут в Україні? Дружина пішла з іншою командою моєю. А, ви так хитро. Коли ви у подорожі, то й вона пішла сюди. Як казав Льоня, що ми такий мистецький спецназ, типу, ми важко йдемо вже так напролом. А інші учасники, що, ну, начебто не так важко, як хотіли. Можливо, що з якимись труднощами стикалися, оскільки країн багато, різний клімат, різні погодні умови. Якщо табурети ламалися з технікою, все було гаразд. Весь матеріал, який ви відзняли, вдалося його довести в повному складі, скажімо так, до місця призначення. Частково у білоруській команді просто десь вкрали рюкзак з матеріалом в Перу. Було, і не повернули. Так, і ну, в принципі, складнощів хватало, але ну, ніколи не жалкували ми, що ми, в принципі, пішли, бо відкриттів було більше, ніж втрат. Скільки кілометрів ви здолали таких? Скільки це так було? 30 тисяч десь. Ого, це пішки все. Більше. Ну, автостопом. Автостопом. Які, можливо, цікавіші місця були по дорозі, особливо, знаю, що ваше... Було на вулкані. На вулкані, в Еквадорі. Вулкан в Еквадорі, ми навіть... піднімалося 4800, здається, десь пересікало Анди за 5 тисяч, були на похоронах в Перу у так, племені Чунчо індіанському, там вони бабушка загинула, і вони якось... Поховали її? Та, і вони якось не сумують, вони співають пісні. Там, якийсь там до вас прилетів орел на тому вулкані. Що там було? Ви його з собою взяли, тепер в Україні орел еквадорський живе. Мені здається, що він, в принципі, вже любить туристів, і він приходить, і їсть печенька, прямо з рук його можна погладити, він знає, типу, ого, туристи йдуть, треба підлітати. Там ж на Еквадор кожного дня піднімається. Він, око в нього таке, він ж зір гарний, він бачить, що то туристи були. Микола, що там ситуація з фестивалем? Ви були директором у Мексиці, у вас таке підвищення було, кар'єрний зріст такий. Так, ми розділили країни, в яких ми самі хотіли робити фестивалі. Леонід взяв собі Аргентину, я Мексику, там інший наш друг з України, Сергій, взяв Панаму. І ми організовували, в принципі, хто що хоче, а інші допомагають директору кожного фестивалю. І ми організовували
організовував, знаходив людей на вулицях під час вистав, просто якихось музикантів запрошували до нас, готували якісь національні страви, ділилися українською музикою, творчістю, ми співали, грали на музикальні інструменти, а вони у відповідь... Ми, щоб підкреслити, будемо просити нашу режисерку нам на плазму завести трейлери, ми можемо дивитися, як це відбувалося. Зараз от під час розмови, власне, будуть наші глядачі бачити на плазмі, що там відбувалося. Хто у фестивалі брав участь, власне, просто люди, яка якась підготовка? Та. Скажімо так. Місцеві мешканці, мета всього – ділитися культурою, розказати про Україну щось, бо ну, десь в горах вони не знають, що є Україна, що є, що це вже не Радянський Союз, що це розпалося, і ми не Росія, ми інші, і маємо свою культуру, свої цінності. І, звісно, хотілося б і нам зафільмувати, подивитися на їхню культуру і знайти нових друзів. Тобто така популяризація української культури, ми бачимо кадри, так? Що нам цікаво, графіка, музика, ці табурети? Я думаю, що треба, звісно, піти на фільм, щоб зрозуміти все. Анімацію робили рідні продакшн, це досить відомі українські, і вона зроблена в різних техніках про кожну казку, бо Леонід подорожував ще зі своєю донечкою маленькою, з дружиною донечкою, якій було тоді 2 роки. З 2-річною дитиною так далеко подорож. Скільки часу переважно ви були в одному місці, і чи вдалося відчути цей колорит, цей дух цього міста? От, аби просто чітко його передати. Чи розбили ви десь піньяту там, щоб в Мексиці подарунки? Банани лазили, збирали. По-різному. Здебільшого ми все ж таки були в дорозі, і кожен день буквально ми не знали, де будемо ночувати. І, але ну, там, де ми робили фестивалі, там залишалося трошки на більше, аби підготувати, аби знайти людей, і учасників, і запрошених. А щось є таке, що не увійшло до фінального варіанту, але ось дуже вам запам'яталося, вам би дуже хотілося, щоб про це йшла мова, все ж таки, небудь хронометраж, він обмежений. Я думаю, багато такого насправді, бо життя Леоніда, воно таке насичене, і це фільм не тільки про цю подорож, а і про його життя взагалом, і дуже багато матеріалу з інших експедицій. Є інші таборетні фільми, там про другу таборетну подорож, про першу. Я думаю, після цього фільму, можливо, глядачам буде цікаво подивитися їх. Ще там я бачив в трейлері кадри війни. Так, після повернення в Україну, після Майдану і всі ці події, Леонід як режисер і, не знаю, і патріот, напевно, поїхав на війну і фільмував, і в Донецькому аеропорті був, і, звісно, це саме його змінило, напевно, найбільше. Ну, він потім ще зняв і міф, у нього були так, ще фільми. Так, і «Добровольці Божої чити», і «Війна за свій рахунок», 3 фільми. І, звісно, я сам працюю в кіно, і коли ти працюєш над воєнними фільмами, ти бачиш це зранку до вечора, і ти бачив це на війні, ти бачиш це кожен день в своїй роботі, і це... Ти занурюєшся у цю ситуацію. Яким був Леонід Кантер? Адже це такий фільм пам'яті Леоніда Кантера. Ви з ним були особисто знайомі. На жаль, моє знайомство було дуже коротке, це було інтерв'ю, але він справив враження, був таким емоційним, добрим, відкритим, з почуттям гумору людиною, яким він був, ви його ближче знали. Ну, насправді він був складний досить. Я не скажу, що він був так простий в спілкуванні і легкий, бо він, так би мовити, бачив цілі, не бачив перешкод, завжди йшов вперед. І в цьому і було і класно, і десь важко з ним працювати. Але все одно це ну, велика любов, і він викликав захват. Він справді казав всім своїм життям, що все неможливо можливо, що якщо ти ставиш ціль, то ти можеш до неї прийти. І ми ще, коли дивилися трейлер, ось це кадри, які він зафільмував, коли з Донецького аеропорту, так. Так, оце вони також увійшли так у частину фільму. Що мені цікаво, ми повернемося ж таки з такого негативного трішки до ближче. З дитиною, як це подорожувати з
з малою дитиною? Виявилося нормально. Ну і насправді, як я казав, найважче вийти. Далі дорога все підказує. І ти розумієш, ага, ось так, ось так. І там через півроку це вже не стає подорожжю, це стає твоїм життям. Ти живеш... Ну, з розумінням, що не знаєш, де ночувати сьогодні, але це нормально для тебе. І для дитини не теж. Вона вивчила трошки іспанську мову. Ну, вона з татом та з мамою. Який вік? Ну, там, два роки. Дворічна дитина. Ти плануєш вже піти. І більш, там, скажу трошки спойлер, там його дружина завагітніла другою дитиною. Я дивився в трейлері. Відбуток ножки. Далі не розкажу. Не розкажу, це треба подивитися фільм, але спойлер ми вже почули, дуже приємний наразі спойлер. Щось, можливо, я забув, скільки часу тривала ця подорож? Рік. І наостанок, кому дуже необхідний подібний досвід? Кому ви порадили? Я думаю, всім, хто сумнівається в собі, хто живе в матриці кожен день, кожного дня і думає, що по-іншому просто не можна. Хто боїться щось залишити, аби віднайти щось нове. Леонід, мені здається, ну, своїм якимось прикладом створення і мистецького хутора, і таких величезних подорожей, фестивалів, хотів саме розказати людям про те, що вони можуть, що вони не тільки там здатні іти на роботу, працювати, заробляти гроші, народжувати дітей, але й созідати, створювати неймовірні світи просто через свою уяву. Мовний бар'єр. Як ви долали? Ви добре знаєте іспанську, англійську? Вивчив подорожі. Я зараз добре знаю іспанську, але не, напевно, не писати, а розмовно. Бо завжди, ну, якщо тобі треба їхати кудись, ти вивчиш. А далі вже спілкуєшся з водіями в автостопі і все більше знаєш. І обряди. Мені ще цікаво про обряди. Бачу в трейлері монаха, який щось там димить. Що це? Різні культури мають різні обряди. Насправді, ну, мені подорож сказала про те, що всі люди в світі різні і однакових людей немає. Всі їдять, всі там люблять, ненавидять, але сумують. Да. Ну, і кожен, в принципі, однаково. Але саме якась культура, традиції є для кожної нації, для кожного селища, навіть відокремленими. І, звісно, було дуже цікаво вивчати і якісь релігійні обряди, і просто традиційні. Дякую. У нас у гостях був Микола Базаркін, учасник фільму «Людина з табуретом». Предпрем'єрний показ буде 24 лютого в Одесі в неділю. Шукайте в соцмережах. А ми перериваємось на коротку рекламу. Ми всі стоїмо за його спиною. Він – захисник. Він – професіонал. Кваліфікований. Відповідальний. Надійний. І він шукає роботу. Зроби свою компанію сильнішою. Працевлаштуй ветерана. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Ось такий вийшов ефір. Прокидайтеся разом з Суспільним. Ми вас любимо, друзі. Завтра.